До речі, Давида Саквареллідзе Шокін устиг звільнити якраз перед тим, як депутати звільнили його самого. Повідомлення про це разом із текстом наказу вранці з'явилося на сайті ГПУ. Там сказано, посаду заступника Генпрокурора України, прокурора Одещини скоротили, щоб привести структуру відомства у відповідність до вимог закону. Прокурор Одеської області – це знову буде окрема посада. Іншим наказом Давида Саквареллідзе притягли до дисциплінарної відповідальності. Йому закидають порушення правил професійної етики, втручання в діяльність іншого прокурора, неналежне виконання обов'язків та вчинок, який плюгавить працівника прокуратури. А ще раніше ГПУ оприлюднила колективного листа керівників регіональних прокуратур до Віктора Шокіна. Ті непокоїлися через активність Саквареллідзе. Згодом стурбованого колективного листа прислали ще й кілька депутатів, серед яких Сергій Ківалов. Власне, звільнення Давид Саквареллідзе пообіцяв прокоментувати на брифінгу, запланованому на 15-ту. Додам, що заступником генпрокурора він працював трохи більше року, із лютого 15-го року. На роботу до Києва Саквареллідзе запросила адміністрація президента. Він мав очолити антикорупційне бюро. Утім, конкурсна комісія його кандидатури не підтримала, бо Саквареллідзе не знав української мови. Тож його призначили заступником генпрокурора. Опікувався він реформою органів прокуратури, відповідав за кадрову політику та люстрацію. У вересні Давида Саквареллідзе призначили ще й прокурором Одеської області. Найгучніша з його справ – це справа діамантових прокурорів, яких затримали торік улітку. Саме тоді з ГПУ і пролунали перші звинувачення на адресу Саквареллідзе про розтрату грошей, які США надали на реформування органів прокуратури.